Ірина Карпа, добрі новини з Аральського моря. Місія не здійснена 6. Маша була у масовці. Грала, якщо так можна сказати, і для масовки, одну з перехожих, які кидаються на звуки аварії до потерпілого, але їх випереджає поліція, і тоді вони завмирають, хто куди добіг. Не такий вже він, певно, і простий, той потерпілий. Потерпілий – це Том Круз. Ще місяць тому Маша ні за що би на таке не пішла. Це ж ганьбовисько. Все-таки вона мала статус якої-неякої селебріті. Але сьогодні 100 євро на день були тією формулою, від якої Маша не могла відмовитися. Гроші саме драматично закінчилися. Її колишній цукровий тато, чи то пак дідо, вже давно не давав Маші грошей на оренду. Вона, звісно, сама його гордо послала, бо було відчуття, що от-от усе піде на зліт. Але ж зліт все відкладався і відкладався, погодні умови не ті. Тож Маша, охайно склавши гордість у коробочку і прилаштувавши на її місце життєву мудрість, спробувала акуратно, смс-кою, натякнути дідові-чарівнику на число місяця. Пора платити за оренду. Дідо у смугастих лосинах, Маша уявляла його саме так, на іншому кінці віртуального дроту безапеляційно заявив, що тепер діло буде лише через обов'язковий тук-тук. Ще й прикріпив фото свого зморщеного відростка внизу пожованого часом живота. Машу ледь не знудила на власний айфон. Гидкіше було би, тільки якщо б застрягли у своїй епатажній юності митець. Прикріпив, пов'язав на член свою старперську шийну хустку. Ах, Ален Делон хуїв, зітхнула Маша і видалила діді в контакти з телефону назавжди. Насправді я думав про те, наскільки органічні у нас переходи. Тому що я думаю, що без Кобринської, без всіх тих, кого ми згадували, не було б такого типу літератури. А цей тип літератури про що? Про те, що жінка може бути такою, як вона забажає. Власне, так і має бути. Література має бути такою, як вона забажає. Жінка має бути такою, як вона забажає. До того рівня, поки це не починає займати якось інших. Це цікавий приклад сучасної літератури. Українська література, вона може бути і такою. Звичайно, що це навряд чи здивує всіх нас тут тепер присутніх, але я впевнений, що це дуже здивує тих, хто знає українську літературу тільки за іменами, які також звучали і тут. Тобто розширюйте своє уявлення про українську літературу, розширюйте своє уявлення про права кожного з нас, і все буде добре. Ірина Карпа, авторка з покоління 2000-х, ми читали вже Любка Дереша архе, і, в принципі, от Ірина Карпа і її бандитська така проза, ну, як не бандитська, але з обсцентною лексикою, з якимись такими башкетними підлітками, з молоддю, яка вживає алкоголь і може собі дозволити будь-що. Це щось таке, що викликало спротив офіційного літературознавства з середини 2000-х і викликало захват молоді. Всі читали Ірину Карпу. Хто підніміть руку, хто не читав «Фройд би плакав» в середині 2000-х, та всі ж читали, а потім «То було і зло», де вона пише про те, як вона будувала кар'єру співачки, от «Любий мій екс, дякую за секс». Хто ж цього? Звісно, що от вся якась там плюс-мінус тусовка Києва була цим захоплена і це знала. І тут минають роки. Ірина Карпа перестає бути співачкою, можливо, десь там собі є в душі, і стає культурною дипломаткою, перший з субпарадигми. Вона представляє українську культуру у Франції, в Парижі допомагає їй, але зовсім по-новому вона для нас, для всіх розкрилась, власне, з цим текстом, з добрими новинами з Аральського моря.
Я підозрюю, що хтось чекав, але я точно не була серед тих читачів, які розраховували, що Ірена Карпа, оця бунтарка середини 2000-х, виявляється серйозна, доросла авторка. А роман «Добрі новини з Аральського моря» – це такий собі український варіант «Секс і місто». Тобто, якби ми зараз сиділи на кухні і між собою спілкувались, я думаю, що рано чи пізно, але хтось з нашого колективу, можливо, теоретично процитував би котрусь з героїнь «Секс і місто», якби ми завелись говорити про якісь жіночі мудрості, тому що кожна з них видавала на гора різні такі крилаті вислови. Так от, те саме відбувається з цими чотирма героїнями – Ритою, Богданою, Машею. Вони всі опиняються в Парижі, вони всі опиняються у Франції, вони всі українки, і кожна з них має свою долю. Одна втекла від війни, інша переїхала для того, аби знайти краще життя і якогось заможнього чоловіка, третя переживає розлучення, і от вона виховує, вирощує своїх дітей і намагається знайти добро, зло, правду, і от межу цього всього. І от вони осмислюють, а, жіноче життя, б, життя емігранток, в, життя емігранток, і чи потрібно їм повертатись, в принципі, на батьківщину, але та кількість якихось гострих питань і точок, які порушує Ірена Карпа, от воно дійсно допомагають і роблять з цього тексту такий хороший серіал. Так, ну, десь там останні 15 серій були зайвими, можливо, от. Можна було би трошки скоротити, але загалом це дуже хороше, добре чтиво, яке відкриває, дозволяє вести діалог з текстом і робити його актуальним. Тому я закликаю дивитись цей серіал, і я дуже вдячна Ані за цей супертизер, який, я впевнена, підштовхне багатьох і багатьох для того, щоб відкрити для себе цей товстий текст, але такий класний. Як Ірина Карпа, вона... Долго. Я не знаю, сейчас она в Париже или нет. По-моему, досі в Париже, да? Не знаєте, дівчата? А, вона з родичів в Парижі. Вона в Парижі, так. Да. Да, да, да. Вона в Парижі з чоловіком і з дітьми. Я собакою. Знаю, нет. Ну, я знаю, просто то може бути, вона була в Україні. І поэтому вона изнутри чувствує, що таке бути іммігрантом. Тобто, несмотря там, вроде бы все как бы cool, но ты все равно становишься подвешенным. Когда-то такой текст знаковый написал Лимонов, «Я Эдичка», да, помните такой, кто читал? Ну, вот такой был текст. Ну, у него был он совсем радикальный, но тут Карпа тоже вот отправилась в это путешествие. Поэтому действительно рекомендую ознакомиться с этой частью, с этой как бы взглядом на жизнь. Он точно будет любопытен и многое для себя вы поймете. Романтического взгляда на Париж отсюда, да? Вот Париж, Париж. А приезжаешь, а там Париж.